Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на четверте березня 23-го року. Новий формат, будь ласочка, я прошу вас його зацінити, якщо підходить, лайкніть хоча б, вам це секунда ділов, от секунда ділов, а мені це, знаєте, як конфетку отримати, да, цукерочку таку, от, і це, ну, звісно, допомагає розвитку каналу, будь ласка, це такий, знаєте, обмін енергією, ну, якщо вам дуже жалко, ну, просто будьте готові, що для вас теж від Всесвіта щось не долетить. І я вас зараз не лякаю, я кажу вам зараз про головний закон притяжіння, да, те, що ми віддаємо з себе, да, як ми вчиняємо, так воно і до нас. От, тому я просто, я ж витрачаю час, ну, а ви дивитесь. Будь ласка, просто лайкніть. Дякую. Це як картам, да, я розумію, вони вже кажуть, давай не лялякай, давай працюй. І так, дивіться, я змінила формат, зараз буду витягувати було, є, буде. От. Після цього ще три карти про різні сфери. Тож, було і є, дивіться, якщо до вас воно підходить, дивіться далі, да? Щоб просто ви не думали, що я там, ну, це загальний розклад, я не можу для всіх вгадати. Але якщо у вас було і є, співпадає хоч трошки, да? Там, ну, кожна карта, в неї багато значень. Якщо щось співпадає, будь ласка, дивіться далі, використовуйте собі во благо. От, як виходити з тих ситуацій, котрі вам не подобаються, котрі ви бачите в цих розкладах, то, будь ласка, заходьте на мій канал, там є на кожен день ресурсні розклади за допомогою карт МАК, і ви працюєте з ними, і я розказую, де і як з будь-якої ситуації можна взяти ресурс, де ми його шукаємо, що для нас ресурс, і що буде допомагати вам проходити всі ці випробовування. Все, ви збираєте докупи ці два розклади, да, і живете собі щасливо і розвиваєтесь. І так, поїхали, було, є, буде. Тепер кохання або відносини, будь-що, да? Можливо, у вас з собою відносини, але ти диві. Ну, добре. Просто вчора так само тільки була в прямої позиції. І так, тепер гроші або робота, або бізнес. Дивіться, все, що, ну, стосується вашого ресурсу. От, і порада від Таро. Порада або якийсь, можливо, там розкаже нам, доповнить, да, картину. І так, те, що було. Четверка жезлів. Про що це? Дивіться, тут про задоволення, які можна купити за гроші, да? Добробут, задоволення усіх потреб, да? Вирішення питань, наприклад, з нерухомістю. Можливо, тут була купівля нового дому, там квартиру. Тобто про процвітання та комфорт. От. Далі, те, що в нас є наразі, шістка кубків. Про що вона нам каже в такій позиції? Це, дивіться, тут повернення чогось з минулого. Те, що добро зробили, да, вклалися кудись, можливо, не знаю, там комусь допомагали, то зараз вам Всесвіт буде віддячувати. Тут є така, знаєте, як можливість по-новому подивитися на світ, да, іншим якимось поглядом. Тобто була, можливо, зараз у вас якась ситуація така виникла, да, що у вас відкрились на щось очі. От, тут така, знаєте, ситуація, можливість набратися сил. Тут про рівновагу, да, що ви її здобули, або ви от на шляху прямо зараз, да, ви над цим працюєте. Ну і тут є стан смутку за минулим. І це може приводити або приведе до помилок. Да? От, тобто, то, якщо ви зараз в таких емоціях, енергіях, да, то давайте дивитися далі, що це буде для вас. І так, тройка мечів в нас це те, що буде. Ну, дивіться, тут таке, втрата роботи, розлука, можливо, навіть розлучення, да? Тут про розділ майна може бути, якась, знаєте, зрада, скорбота, може бути відкрита ворожнеча, можливо, просто буде любовний трикутник, також можлива сварка за третьої особи, сварки,
Да? Тобто в тому ж, ну, в якомусь вашому середовищі хтось буде пхатися. А можливо, тобі треба самому стати ініціатором розриву і прибрати ту, ну, з життя, скажімо так, мотлох, розумієте? Прибрати те, що вас вже не задовольняє. Ну, мотлох – це про різне, да, наприклад, там, не знаю, неулюблена робота, наприклад, да, то піти самому з цієї роботи, поки вас не вигнали. Тому що, наприклад, якщо ви ходите, і ви не задоволені кожного дня, ви всесвіту що транслюєте? Я не хочу йти, я нещасливий на тій роботі. Всесвіт думає, окей, в нього не вистачає рішучості самому обрати себе, да, не ходити туди, де йому некомфортно. Ну, тоді я зроблю так, щоб, ну, він же хоче свободним бути, він же жаліється, що погана робота. Тоді просто нас, ну, людину виганяють або якісь там обставини, що, ну, людина, тобто, залишається без роботи. Тут про це. Зрозуміло? От, то робіть самі вибір в сторону себе. Карта каже, що треба пройти через цей біль, щоб стати здоровим, да? Як буває, чому люди хворіють, наприклад, а потім таке, знаєте, загострення. Тому що то перед одужанням буває, звісно, загострення, ми всі це знаємо. Тож, дивіться, ну, якщо здоров'я, наприклад, да, так ще можна сказати, то побережіть своє сердечко, помедитуйте, прокачайте його, да? Займіться якимось, наприклад, можна зайнятися енергетичними практиками, наприклад, цигун, там можна навіть серце, є практика, коли працюєте ви зі своїм серцем, да, очищуєте його, тобто і через візуалізацію одужуєте. І так, дев'ятка мечів, доброго дня знову, була тільки що, да, про що це? Це в нас карта за кохання, за відносини взагалі відповідає, ну, в даному розкладі. І так, ой, дев'ятка мечів, ну тут про душевний біль, про якісь підозри, да, ганьба, вплив на ваше життя нерозумної людини, зрозуміло? Нерозумної людини, вплив на ваше життя. Знову таки, якщо ще раз повторю, дивіться, у вас все було чудово, у вас все було прекрасно, да? Ну да, ну ви щось там зробили, так, не так, смуток за минулим і так далі, да? І тут знову таки там про розлучення. Так відпускайте, що ж ви себе через ті відносини до такого стану доводите? Навіщо воно вам? Люди добрі, та навіщо воно вам? Відпускайте, мільярди людей на землі, да знайдете ви своє кохання, але вам треба одужати спочатку, вашому серцю треба одужати спочатку. А якщо ви будете залишатися в таких відносинах, як ви можете одужати? Ну, от якщо людина, наприклад, да, вона простила і, не знаю, вийшла на двір і сидить у снізі така, у снігу, і така каже, і чекає, поки вона одужає. Як вона може одужати? Їй треба зігрітися, розумієте? Їй треба залишитись наодинці, перехворіти це. Повірте, краще це перехворіти наодинці свідомо, да? Чим залишатися в такому, з такими людьми якимось, не знаю, в екологічному оточенні, де з вас постійно будуть смактати ту вашу енергію і так далі, да? У вас буде, ну, не буде взагалі, ну, бажання жити. Навіщо? Бережіть себе, любі друзі. От, дивіться, тепер карта в нас, вона відповідає в цьому розкладі за гроші, наприклад, да, роботу, можливо, бізнес у вас. Ну, тобто, все, що стосується ресурсів. Тут карта каже про сумніви, якась тривожність. Да? Карта радить не піддавайтеся впливу негативних емоцій. Можливо, тут розчарування в коханні, да? От, тут зміни у відносинах і нестабільність. Тобто зміни у відносинах – це може бути зміни в вашому колективі, да? Можливо, ви з кимось співпрацюєте і так далі. От, то, звісно, можуть бути такі зміни. Розчарування в коханні, до чого ви скажете тут, до сфери фінансів? Ну, все пов'язано в нашому житті, да? Я знаю людей, котрі розчаровувались в коханні, от, кидали нам свою роботу, да, забивали на неї, або там, не знаю, ходили на роботу п'яними, поки їх, ну, я ж, він же страждає, да, тому, значить, можна йти на роботу п'яним, от, і, звісно, людина втрачала роботу, да? От, тому це пов'язано, звісно, напряму з грошима. І так, тепер, ну, як порада, шістка мечів, це, ну, взагалі, да, бо зараз події якісь розкаже і так далі. Тож, карта каже про новий етап, про мудрість.
зміни, є якісь зміни, або вже почалися, або будуть, в яких ви не бачите, знаєте, кінцевого результату. Але дивіться, що я вам одразу скажу стосовно цього значення. Да? Люди кажуть, ну все, там нічого не понятно, не треба боятися змін. Ви коли йдете по дорозі, ви теоретично знаєте, куди ви дійдете, да? Але всю дорогу, ну ви не бачите її до кінця, але ви йдете, да? От ви навіть магазин не бачите здалека, ви його не бачите, ви знаєте, що та дорога, вона ймовірно туди приведе, і ви йдете. Тож і по життю треба просто йти, да? От, можливо, просто тут мандрівки, якісь навіть несподівані. Такий стан, знаєте, карта каже, що як плити по течії. От, можливо, можливо, навіть втеча. Якщо ви в якомусь, знаєте, ув'язненні, то хтось, можливо, буде такий рішучий і хоробрий. От, або, можливо, у вас буде тоді, або у ваших, про когось, да, це, можливо, буде в вашому оточенні. Відстрочка вироку для когось, да, ця карта може означати. От, тут про отримання звістки, ну, в принципі, радощі, успіх і можливість дати відповідь ворогам. Зрозуміло? Тож, дивіться, ви просто треба пройти цей етап. Ну, треба пройти, дивіться, від гарного йдемо сюди, але, да, через отакі втрати ми йдемо просто до нового життя. Ми отримуємо ті зміни, котрі ми, ну, просто по-іншому не могли до них прийти. Ну, такі ми люди. Через біль ми очищуємось. Пам'ятайте. Я бажаю вам всього найкращого. З повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.